Более 4,5 миллионов украинцев стали активными пользователями приложения Дия. Там уже зарегистрировано 4 миллиона ID-карт, загранпаспортов и карточек налогоплательщиков и 3 миллиона страховых полисов. В Минцифре говорят, что расширить перечень услуг. Дія – це, в першу чергу, державні послуги онлайн. І чому на цьому наголошую? Тому що цифрові документи – це те, з чого ми почали, що найзрозуміліше для людей і те, з чим стикається кожен з нас, бо у кожного є велика кількість різноманітних документів. Вони є паперовими, податковий номер ми всі чудово знаємо, як він виглядає у всіх з роками, як виглядає довідка внутрішньопереміщеної особи, взагалі краще не згадувати. І загалом ми, так би мовити, вирішили першу потребу там людей в зручности відповідних документах. Сейчас на веб-портале приложения есть 50 услуг, среди которых открытие ФЛП, восстановление обмен водительского удостоверения, помощь по безработице, Е-малятка, запись в лист ожидания вакцинации против COVID-19. Также недавно у предпринимателей появилась возможность получить единоразовую материальную помощь в сумме 8 тысяч гривен. Наступне те, що ми плануємо запустити, це надзвичайно важлива річ, яка взагалі нам відкриває і всі можливості по послугам в мобільному, власне, це Дія-підпис. Як ви знаєте, зараз для більшості там різноманітних операцій, в тому числі отримання державних послуг і на будь-яких рівнях, треба використовувати цифровий підпис, він же електронний цифровий підпис. Ми будемо запроваджувати цей цифровий підпис, Дія-підпис на всі державні сервіси і потім так само будемо підключати бізнес, щоб можна було там чи відсканувати QR-код і підписати, грубо кажучи, там просто своєю дією і своїм обличчям підписувати все, що завгодно.